бумага взвешивается 10 грамм на электронных весах. Ось так у лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи на критому ринку Запоріжжя відрізають частинку кавуна, подрібнюють її на терці, а потім за допомогою спецприладів перевіряють на вміст нітратів. Лікар ветеринарної медицини Державної лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи номер 2 Ігор Занімонцев каже, таку перевірку проводять щоранку. Зокрема, сьогодні взяли проби 15 кавунів та 10 деньок. Вмісту нітратів не виявлено, зазначив чоловік. На даний момент кавуни ми перевіряємо, норма для них повинна не перевищувати 60 мг на кілограм, для динь це 90 мг на кілограм. В цьому році з попереднім трошки більше вмісту, кількість випадків перевищення вмісту нітратів саме бахчевої культури. Пов'язано це, мабуть, може з кліматичними якимись умовами, з опадами. Упродовж 12 років торгує кавунами на критому ринку продавчиня Наталія. Жінка розповідає, чоловік привозить баштанні культури з Якимівського району Запорізької області. Каже, продавці іноді просять показати довідку на вміст нітратів. Абсолютно впевнена, ми кожен раз привозимо і віддаємо до лабораторії на перевірку продукцію. Дині, скажімо так, у нашої Марини, у якої ми завжди купуємо, не вийшли у цьому році. Тому ми відмовились брати дині. Вони не дуже смачні були. Беруть всі свої покупці. Хто до цього купував, той і зараз. Ігор Занімовцев каже, в домашніх умовах перевірити овочі та фрукти на вміст нітратів неможливо, але їх можна зменшити. Перед самим приготуванням овочі, фрукти потрібно відстоювати у воді. Якщо це такі продукти, як буряк, морква, огірки, потрібно зрізати верхівку овоча та так як в ньому накопичується найбільше вміст нітратів. Ігор Занімонцев, лікар ветеринарної медицини Державної лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи номер 2, радить покупцям утримуватись від купівлі продуктів на стихійних ринках, а обирати їх у перевірених місцях. Наприклад, на агропродовольчих ринках, де здійснюється державний контроль за безпечністю та якістю харчових продуктів. Ольга Іванова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.